Майже місяць тому Верховна Рада ухвалила закон, яким забороняється імпорт до України книжок із Росії та Білорусі, а також посилюється підтримка українського книговидання. Але цей закон досі не підписав президент. І зробити це якомога скоріше голову держави закликали діячі культури, серед них і Сергій Жадан, з яким ми зараз намагаємося встановити зв'язок. Як мені підказують, Сергій уже з нами. Сергій, вітаю вас. Доброго дня. То давайте почнемо таки з досі не підписаного закону. На вашу думку, якщо і коли він буде підписаний і втілений у життя, як це змінить культурний ландшафт в Україні і що нам дасть? Ну, насправді, мені здається, давно треба було підписувати, що найменше в 2014 році. Те, що він досі не підписаний, ну, це насправді великі претензії до нас всіх, що ми не дотисли, що ми недостатньо вимагали від влади підписати цей закон. Тому що це передусім про захист вітчизняного культурного інформаційного простору, це про підтримку вітчизняного книговидавництва, про підтримку вітчизняної культури як такої. Ну і плюс в контексті війни з Росією, звичайно, багато речей зараз потребують якогось перегляду, потребують ревізування, потребують якогось іншого, абсолютно іншого підходу, інших оцінок. В принципі, це ненормально, що в нас до сьогодні, на 9-му році війни з Росією, завозяться продукти з Росії, завозяться інтелектуальні продукти з Росії. Вони тут продаються, часто продаються просто контрабандно. В обхід закону це просто неприпустимо ні з економічної, ні з ідеологічної точки зору. Насправді, усі, хто хоча б раз були на книжковому ринку Петрівка у Києві, могли побачити, який там асортимент біографії Сталіна, оспівування величного подвигу радянської армії у Другій світовій війні. І це те, що, на щастя, в книгарнях не побачиш таких звичайних стаціонарних, а на ринку можна. За вашим... На превеликий жаль, побачиш і в книгарнях, не усіх, але це частково потрапляло в книжкові магазини так само. Тому, да, безперечно, тут йдеться про цю ідеологічну складову, тому що, ну, це фактично така п'ята колона, яка безпроблемно потрапляла і потрапляє на територію України. І справді, там, якщо, скажімо, просто говорити про якусь класичну літературу, ще можуть бути якісь зауваження, але якщо йдеться просто про російську візію історії, зокрема нашої історії, про спроби росіян нав'язати нам свою оптику і своє бачення, скажімо, історичних процесів, це просто нікуди не годиться, з цим потрібно боротися на державному рівні. Тому це не про цензуру, це про захист своїх прав, це про захист свого простору. Однозначно. Наскільки, за вашими спостереженнями, досі російська книжка зберігає міцні позиції в Україні? Я би сказав не так. Розумієте, це не дещо зміщення акценти. Те, нав'язують нам ці позиції, нав'язують нам її присутність, присутність російської книжки. Це, безперечно, все твориться, частково люди роблять це виключно з якихось комерційних своїх преференцій, тобто вони просто на цьому заробляють гроші. Але я переконаний в тому, що за цим стоїть і ідеологічна робота, робота ідеологів, які от хочуть, щоб ця література, щоб всі ці наративи далі зберігалися в нашому просторі, щоб вони далі сприймалися Україною, українцями, як частина своїх наративів, як частина свого бачення. А що має стати на полиці українських книгарень замість російської літератури, на вашу думку? Ну, послухайте, світ літератури, він великий, він навіть безмежний, можна сказати. І якщо ви от буваєте в українських книгарнях, ви бачите, наскільки більше стало прекрасних, чудових перекладів з різних мов українською мовою. Це дослівно останні роки. Нас наші видавництва почали видавати велику кількість перекладної літератури, і художньої, і наукової, і документальної, і історичної, і для дітей, і для дорослих, велика кількість цікавих книжок. Це, тобто, я не думаю, що полиці будуть порожні. Оце нарікання і побоювання того, що якщо в нас зникне російська література, то нам не буде чого читати. Вони насправді від великих комплексів, це знову ж таки, це не наш наратив, це те, що нам нав'язують. Це, знаєте, я думаю, що це закладено ще шкільною програмою, коли існує українська література, російська література і світова література. Тобто прирівнюється до однієї літератури російської весь світ. От так само. Буквально одна країна і ще 200 з чимось, але вони стоять паритетно. Я з вами згоден, тому що я не розумію, чому російська література не може вважатися просто частиною світової літератури, якою вона і є. Чому для них слід виділяти окрему поличку, більш враховуючи, що дуже часто в багатьох випадках твори російської літератури передбачає саме таке колоніальне ставлення, колоніальне розуміння, колоніальний контекст України.
Угу. А знаєте, просто щоб закрити оці порожні полиці, які у нас будуть після того, як російська книжка перестане надходити, все одно потрібні потужності видавництва. Наприклад, коли українці отримали 1000 від держави, яку можна було, зокрема, витратити на книжки, то видавництва просто лягли, тому що вони не очікували такого попиту. Як їм впоратися потім з обсягами, коли не буде російських книжок і треба буде заповнювати, перекладати? Це потрібно і папір, і потужності, і перекладачі, все на світі, щоб це було. Послухайте, у нас є папір, у нас є перекладачі, у нас є книжкові фабрики, у нас є прекрасні видавництва, які, я переконаний, заповнять лакуни. Тим більше, послухайте, за останні 8 років все-таки щось змінилося, і присутність російської літератури в наших книжкових магазинах не така, яка була, скажімо, станом на 14-й рік. Її стало менше, і українці від цього не стали глупішими, вони читають те, що є, і, в принципі, наш книжковий ринок не підірвався, навпаки, почав розвиватися. Тому я переконаний, що цей закон, він передусім має бути спрямований, в принципі, прописаний на підтримку української літератури, українського книговидавництва, а не на боротьбу з Росією. Це теж дуже важливо, тому що я переконаний, українізація має бути конструктивна, українізація має бути налаштована на те, щоб громадяни України цікавилися своїм контентом, україномовним контентом, контентом, створеним на території України. Я переконаний, що прийняття такого закону після завершення бойових дій, коли ми повернемось до нормального культурного життя, буде дуже важливим чинником і прискорить багато процесів в нашому книговидавництві, в нашому літературному просторі. Я в цьому просто не сумніваюся. Ви можете порадити кілька українських книжок, які з вашої точки зору є просто шедевральними? А вас що цікавить? Художня література? Художня література. Давайте по художній поговоримо. Ну, послухайте, якщо у вас є діти, я дуже всім рекомендую купити книжки Всеволода Нестайка. Це, в принципі, література, яка пережила вже не одне, на якій виросло вже не одне покоління. Я думаю, будуть далі виростати покоління маленьких українців, будуть рости, тому що це дуже добре, це дуже світла і позитивна література. А що стосується художньої літератури для дорослих, ну, слухайте, в нас зараз з'явилося ціле покоління нових письменників, молодих письменників, які щось пишуть. У нас є старші письменники, які щось пишуть. Загалом я би не зосереджувався на якихось 5 книжках, я би порадив людям, яких є така можливість, піти, наприклад, в книгарню «Є» чи будь-яку іншу українську книгарню, подивитися, скільки там зараз прекрасних, чудових, добре виданих за останні роки книжок. Знову ж таки, і художня література, і наукова література. У нас велика кількість зараз історичної літератури видається, у нас перевидається класика, і перевидається дуже добре і дуже цікаво, і велика кількість перекладної літератури теж є. Ну, пане Сергію, я не можу не спитати у вас, звісно, чи чекати нам від Сергія Жадана нового роману або нової збірки поезій? Та, ну, цілком можливо. Я не знаю, зараз про це якось не говориться, не хочеться говорити, але, ну, цілком можливо. Ну, зараз є трішки інша робота, і сказати, що зараз пишу роман, я не можу. Але я думаю, що буде все добре з країною, буде все добре і з нашою літературою. А чи є у вас зараз бажання писати, і ви не пишете тільки через те, що не маєте часу, чи бажання зараз немає? Я зараз пишу блог, веду свій, да, я фіксую те, що відбувається в себе в соціальних мережах, та, і відбувається така ніби фіксація, пишеться такий щоденник. От його зараз видають німці, його зараз видають американці, можливо, він вийде і в Україні. Подивимось. Ну, тобто зараз просто час публіцистичного жанру, коли треба фіксувати реальність, так, а потім рефлексувати. Те, що відбувається довкола нас, воно, на моє переконання, потребує певної дистанції, потребує трішки серйозних рефлексій. Просто брати і писати створювати якийсь художній простір на основі того, що ти бачиш щодня, мені здається, є велика небезпека помилитися масштабом, помилитися інтонаційно. Тому я би зараз не взявся писати якийсь художній роман саме про те, що відбувається з нами протягом останніх 5 місяців. Зрозуміло, але ми все одно будемо чекати його після нашої перемоги. Я переконана, це буде величний твір. Сергій Жадан, поет і письменник, долучився до нашого ефіру.